9 в Україні ми підсумовуємо інформаційний ранок п'ятниці. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі за минулу добу українські військові зафіксували 12 обстрілів із боку бойовиків. Ворог накривав із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під вогнем окупантів опинилися захисники Гнутового, Павлополя, Пищевика, Водяного та Південного. В українському війську без втрат. Більше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Селище Катеринівку Збройні сили України повністю звільнили ще 2 роки тому. Утім, нині тутешню тишу ворог знову активно порушує. Характер бойових дій тут особливий. Українські позиції знаходяться просто на околиці села Катеринівка. Тому будь-яка активність ворога загрожує життю та здоров'ю місцевих мешканців. Коли там обстріли якісь з боку противника, знаю, більше, мабуть, за них переживаєш, бо тут, бачу, діти бігають. Щовечора окупанти прострілюють ці позиції зі стрілецької зброї. Під прикриттям цього вогню атакують і диверсійні групи з підствольних гранатометів. Утім, ефективно контролювати противника заважає не лише ландшафт. І місцеві так само працюють на них. Коли йде обстріл, вони, як сказати, допомагають їм. Включають фонарики, обозначають наші позиції, і тоді обстріл іде чисто по наших позиціях, все так красиво. А жителі фронтової вулиці скаржаться на поневіряння та скруту. Люди добрі, я не можу нічого говорити, я тільки буду плакати. Я живу з чорними шторами вже 6-й рік. Я не можу світло включити вечором. І дитина в мене живе тут. От. З того боку ворог має панівні висоти. Добряче укріпився. У них є можливість підвозити туди, робити укріплення. У нас, наприклад, сюди підвезтися не можна, тому що у нас тут дороги прострілюються. Ми їхньої дороги не бачимо. Тобто ми не можемо їм нічого надати, так сказати, допомогу. У селищі наразі лишилося зо 2-3 десятки людей. Повноцінно їх убезпечити наші військові не можуть, бо для цього потрібно зайняти стратегічні висоти. Однак наказ командування – не провокувати ворога. Геннадій Вівденко, Богдан Севруцький, Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. ОБСЄ зафіксувала 4 системи ГРАД на Донбасі. Заборонене озброєння помітили неподалік селища Новоамбросіївське в окупованій частині Донецької області. Йдеться у звіті спеціальної моніторингової місії. Крім того, біля селища Біле, що на заході від Луганська, спостерігачі виявили 6 гаубиць, жаба та гвоздика. За мінськими домовленостями бойовики мали відвести озброєння від лінії розмежування. Зброю та снаряди часів Другої світової знайшли в жителя Маріуполя. Під час трусу вилучили кулемети, гвинтівку, 3 гранати, 0,5 кілограма пороху та понад 200 набоїв різного калібру. Чоловік каже, все збирав, коли досліджував місця бойових дій. За зберігання зброї йому світить до 7 років за ґратами. Вилучений арсенал передали на експертизу. Заступникові міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрію Гримчаку оголосили підозру. Тепер суд має обрати йому запобіжний захід. Нагадаю, урядовця затримали під час одержання хабара. Усі подробиці знає Ірина Баглай. Біля супермаркету працівники СБУ заарештовують заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака разом із Ігорем Овдієнко. З авто чиновника вилучають пакет. На оперативному відео – долари, сума 480 тисяч. Як виявилось, за Гримчаком стежили більше місяця. Спільну спецоперацію вели СБУ та НАБУ під наглядом ГПУ. Фіксувалися чисельні факти спілкування і намагання вплинути на чиновників, як Міністерство культури для прийняття відповідних рішень, там, так і з КМДА, в тому числі намагалися порішати суддями Верховного суду на користь третіх осіб. Однією з послуг мала стати так зване спрощення для одного із підприємств – отримання дозволу на будівництво на ділянках, які є у переліку пам'яток культурної спадщини. Як повідомили у НАБУ, питання Юрій Гримчак оцінив у 1 мільйон доларів, а гроші мали розподілити із керівниками і службовими особами 4 державних структур. У Мінкульті відхрещуються від звинувачень, але на запит про офіційний коментар нам так і не відповіли. Захист затриманих стверджує, на відео, яке опублікувало СБУ, не гроші, а начебто фантики.
Витягували целофанові прозорі пакетики, в яких були гроші, були бумажки не схожі на гроші, а були яскраві, такі як глянцеві журналу, такі бумажки з зеленим зображенням доларів. Це я особисто бачила. Адвокат каже, що протокол про затримання Гримчака і вилучення грошей складався у рамках справи замаху на життя і побиття Тетяни Чорновіл в грудні 13-го року. Ось вона, щоб ви бачили, що це справа 2014 року, що це справа Майдану. Яким чином тут події 2019 року, ніхто не знає і не роз'яснює. Затриманий разом із заступником міністра Ігор Овдієнко, якого правоохоронці називають його помічником, виявився братом дружини Гримчака. У нас навіть машини нема. Ні одної. Водія нема, як у всіх його статусу людей. Нічого нема. Трьохкімнатна квартира – це все, що у нас є. Ну куди ці гроші тоді дівалися, якщо він лобіював постійно такі питання? Юрію Гримчаку інкримінують шахрайство. Йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На час слідства сторона обвинувачення клопотатиме, щоб Юрія Гримчака утримували під арештом у СІЗО. Ірина Баглай, Василь Мінащуков, телеканал «Інтер». Підозрюваного у вбивстві 16-річної Діани Хріненко заарештували на 2 місяці. Таке рішення напередодні ухвалив суд у Кропивницькому. Нагадаю, дівчина зникла майже рік тому в селі Субиці на Кіровоградщині. І через півроку знайшли її тіло. Ленінський районний суд Кропивницького. Сюди привезли 28-річного підозрюваного в умисному вбивстві Діани Хріненко. Напередодні чоловіка затримали польські правоохоронці і передали українським. 16-річна Діана зникла вночі 24 серпня минулого року. Вона пішла в центр села Субиці на святкування Дня Незалежності. Повертаючись додому, говорила телефоном зі своїм хлопцем. Раптово розмова перервалась і було чутно, як дівчина кличе на допомогу. Чули звуки про допомогу, хлопчик чув по телефону, як вона просила зателефонувати мамі, бо я вся в крові. Тоді на пошуки Діани вийшли сотні людей, правоохоронці, односельці та небайдужі. Пошуки не припиняли 7 місяців. Тіло дівчини випадково знайшов місцевий фермер, який наприкінці березня орав поле. Експертиза показала, це останки Діани Хріненко. Наразі слідство встановило, причиною смерті стали щонайменше 3 удари в потилицю. Причина також, ми маємо перелом основи черепа. От згідно тих наявних фрагментів скелета, які є, те, що було досліджено. Головний підозрюваний у вбивстві – житель села Новотрепівка, що поруч із Субоцями, Микола Середницький. Раніше мав судимість за викрадення автівок. За тиждень після вбивства Діани він виїхав до Польщі, де нелегально працював майже рік. Його цивільна дружина впевнена в невинуватості чоловіка. Не вірю. Він її не знав і не бачив. Це ми знаємо точно. А от рідні вбитої Діани Хріненко, яким відомі деталі слідства, у причетності підозрюваного не сумніваються. Це тайна слідства, але ж доказова база. Всі зробили свою роботу і знайшли ту людину, яку дійсно підозрюють в скоєнні злочину з приводу моєї доньки. Майже цілий день суд обирав запобіжний захід підозрюваному. Врешті ухвалив 2 місяці за ґратами без права внесення застави. Усі обставини та причетність інших осіб до наступного засідання додатково з'ясує слідство. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Без світла, тепла та гарячої води. На Київщині один із будинків, де живуть родини учасників АТО, повністю відрізали від електропостачання. Тож мешканці разом з дітьми вкотре прийшли на пікет під Міністерство оборони. Чому люди лишилися в темряві, з'ясовувала Катерина Сривкова. Продукти зіпсувалися. Все починає текти. Ольга вже декілька днів не може покупати і нормально погодувати свого 3-місячного сина. У будинку вимкнули світло, а через це не працює ні гаряча вода, ні плита, ні чайник. Дитина в мене на штучному вигодованні, тому я мушу бігати по друзях, кип'ятити воду, заливаю в термос, і так ми можемо протриматися день. На ніч я знову біжу до друзів, кип'ячу нову воду, щоб дитині було чим поїсти вночі. А щоб нагодувати старших, люди розпалюють багаття за будинком. Наші чоловіки віддали по 35 років службі армії. Вони, я так думаю, заробили
на війні ці пільги, за якими ми маємо жити. Знеструмити квартири вирішили у сусідній військовій частині. Будівля під'єднана до їхніх електромереж, тож мешканці змушені сплачувати за світло за промисловими тарифами. А це майже вдвічі дорожче, ніж для приватних домогосподарств. Так триває вже 7 років, і наразі борг сягнув 500 000 гривень. У частині кажуть, надавати людям електроенергію за цінами для населення просто не мають права. Рішення по вам ніякого не надійшло. Ми витратили свої бюджетні кошти понад 500 000 гривень. Для будинку мали побудувати окрему електролінію, проте вона досі не працює. Нам вдалося отримати коментар представниці селищної ради, проте спілкуватися з місцевими мешканцями вона відмовилася. Лінія побудована, вона офіційно прийнята до власності територіальної громади, і зараз іде процедура передачі її на РЕМ. Нас дурять уже 3 роки оцю документацію, що ось на кону у вас буде лінія, у вас будуть договори. Розв'язати проблему у Міноборони обіцяли ще 2 роки тому, тож мешканці разом з дітьми знову прийшли під стіни відомства з плакатами. Отримана згода з командира військової частини про підключення мешканців при умові укладання з ними угоди на відшкодування електричної енергії. Ми плануємо так до 2 місяців, щоб вже було вирішено питання по передачам. Тож нині, щоб отримати світло, родини військових знову змушені платити за промисловими тарифами. Кажуть, якщо найближчим часом не зможуть законно отримати електроенергію за цінами для населення, звертатимуться до президента. Катерина Сривкова, Вадим Ревун, новини телеканал Інтер. Дедалі частіше в Україні після розлучення подружжя звертаються до суду за захистом своїх батьківських прав. За законом, мати і батько мають рівні права опіки над дитиною, і суддям доводиться буквально розділяти життя малюка на 2 частини. Історія про те, як хворий хлопчик може постраждати від дорослих амбіцій. Далі в матеріалі Ольги Клюєвої. Нати. 3-річний Владислав народився з важкою вадою розвитку. Після серії складних операцій хірургам вдалося відновити життєві функції. Проте, щоб розвиватись повноцінно, хлопчикові потрібна багаторічна складна реабілітація. Водночас батько Владислава, який залишив сім'ю понад 3 роки тому, виборов рішення, яке дозволяє йому забирати дитину від матері і вивозити з міста. Ми не проти спілкування батька з дитиною, ми тільки за, ми вважаємо, що дитині потрібен батько, потрібно це спілкування, але батьку потрібно трішки зачекати. Поки дитина долікується, і приймати активну участь у лікуванні дитини, що батько взагалі не робить. Стан здоров'я не дозволяє Владиславу відвідувати дитячий садок і подорожувати. Мама і бабуся цілодобово змушені контролювати малюка. Дитина потребує того, щоб за ним постійного догляду, постійних гігієнічних процедур. Дитина весь час знаходиться вдома, за дитиною доглядає я. І там, якщо мені треба відлучитись ненадовго, то мої батьки. Я не згодна з рішенням суду. Я вважаю, що суд взагалі не розглянув медичні довідки щодо стану здоров'я дитини. Своє рішення суд ухвалював без участі матері. Вікторія разом із сином тоді проходила чергове лікування в стаціонарі. Проте всі висновки медиків були в матеріалах справи. Сьогоднішній стан дитини вимагає щоденного реабілітаційного підходу і материнського догляду. Тому досить сумнівні є рішення стосовно зміни місця проживання дитини і зміни схеми цього диспансерного спостереження. Та попри рекомендації лікарів, ухвалене рішення, яке дозволяє батькові Владислава забирати дитину на вихідні та святкові дні. Якщо ми говоримо про догляд за хворою дитиною, то перед суддею стоїть дуже серйозне завдання дотримуватись не лише рівності прав всіх сторін, але в пріоритеті стоїть здоров'я цієї дитини. Якщо дитину в силу певних захворювань не можна транспортувати до другого з батьків там на вихідні чи на свята, то суд так само може вирішити це питання, призначивши місце, де можуть відбуватися ці побачення з дитиною, де другий з батьків, який не проживає з дитиною, може реалізовувати свій обов'язок по вихованню дитини. Скажімо, він може приходити додому, де постійно проживає дитина. Нам не вдалося зв'язатися з батьком Владислава, щоб він прокоментував ситуацію. Мама і бабуся хлопчика не згодні з рішенням суду та готують апеляцію. Ольга Клюєва, Сергій Єрьомінко, новини телеканал Інтер. У британському Солсбері ще одна жертва ураження новичком. Нервову паралітичну речовину виявили в крові поліцейського, що був на місці отруєння Сергія Скрипаля. Нагадаю, колишнього полковника ГРУ та його дочку знайшли непритомними у парку торік у березні.
Лондон впевнений у причетності Росії до цього злочину. Британська влада звинуватила в отруєнні Скрипалів росіян Олександра Петрова і Руслана Баширова. Натомість Кремль цю версію заперечує. Семеро людей поранені, 7 будинків зруйновані через вибух газогону в канадському місті Лондон. Попередньо рвонуло після того, як в одну із багатоповерхівок врізалося авто. За кермом була жінка, її заарештували. Внаслідок пожежі евакуювали мешканців довколишніх будинків. КНДР запустила 2 ракети зі східного узбережжя країни. Розвідка Південної Кореї заявила, що постріли здійснилися в бік Японського моря. До цього 10 серпня Пхеньян так само випустив 2 снаряди невстановленого типу. Тоді свої дії північнокорейське керівництво пояснило відповіддю на спільні навчання Сеула та Вашингтона. У соборі Паризької Богоматері через аномальну спеку руйнуються кам'яні склепіння. Про це пише Ле Фігаро. Відновлювальні роботи в храмі зупинили 25 липня через ризик забруднення свинцем. Їх мали відновити 4 дні тому, однак зі стелі почало падати каміння. Нагадаю, пожежа в Нотр-Дамі сталася 15 квітня. Згоріла більша частина даху і обвалився шпиль будівлі. Якщо ваш мобільний швидко розряджається, допоможе одяг. Щоправда, не будь-який, а спеціальне смарт-вбрання, яке заощадить енергію та подбає про безпеку та стан здоров'я. Це остання розробка науковців із Сінгапуру. Докладніше в нашому сюжеті. На перший погляд, це звичайна футболка для занять спортом. Утім, у Сінгапурському університеті запевняють, це одяг майбутнього. Для тих, хто не уявляє свого життя без смартфона та інших гаджетів. Зазвичай радіохвилі від пристроїв розходяться в різних напрямках. Не так і з розумним вбранням сінгапурських розробників. На цій футболці ви бачите спеціальні візерунки, ніби аплікації на тканини. Це так званий метатекстиль – матеріал, який здатен спрямувати у відповідному напрямку безпровідні сигнали від смартфонів або смарт-годинників, які людина носить близько до тіла. Це означає, що передавачі та сенсори телефонів, годинників, айподів зможуть швидше встановлювати і тримати зв'язок, а отже заощаджуватимуть енергію батарейок. До того ж, такий смарт-одяг дбатиме про безпеку людини, адже за такого перенаправлення сигналів стане потенційно складно налаштуватися на радіохвилю користувача та підслухати його розмову. Але річ не лише в безпеці. Такий смарт-одяг стане в пригоді спортсменам і дозволить їм постійно відстежувати стан свого здоров'я. Друга група потенційних користувачів нашої розробки – це пацієнти лікарень. Адже такий одяг буде оснащений сенсорами для вимірювання тиску, серцевого ритму і надсилатиме ці дані на комп'ютер лікаря. За словами розробників, смарт-одяг можна прати, сушити і навіть прасувати, як звичайні речі. Коли він з'явиться в продажу, невідомо, але запевняють, коштуватиме недорого. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. На Корсиці Бучна відзначили 250 років від дня народження Наполеона. Батьківщина полководця та імператора гідно підготувалася до круглої дати. Влаштували триденні гуляння з інсценізацією подій наполеонівської епохи. Битви при Аустерліці, прийомів та балів. Для участі в заході на острів з'їхалися майже 1000 ентузіастів-реконструкторів та юрби туристів з усієї Європи. Ось такі маємо новини. Наступний випуск з Ольгою Торнер буде о півдні. А я бажаю вам плідного дня, гарного настрою і дякую за цей ранок.